Гур і поїхав. В Сумах пройшов рок-байк-фест. Більше 300 мотолюбителів зі всієї України та найближчого зарубіжжя святкували триріччя байк-клубу «Steel Angels». На грандіозному дійстві побувала особисто. Кажуть, що 4 колеса возять тіло, а 2 – душу. Це рок-байк-фест. І ми починаємо. Моторів, запах паленої резини та ціла купа справжніх байкерів. Розпочали фест дійсно грандіозно. Величезна мотоколона проїхалася мало не усім містом. Мотолюбителів тут вистачає. Богдан, наприклад, про мотоцикли, здається, може говорити годинами. Свій Харлей привіз аж із Америки. Каже, байк дійсно унікальний. До двоколісного друга ставиться майже як до дитини. Він в Україні єдиний з таким набором тюнінгу. Тобто тут унікальний вихлоп під нього зроблений. І всі, як можете бачити, запчасті з черепом. Це стиль називається «Вілліджі». Харлей предоставляє кілька варіантів стилізації свого байка. А от дехто вирішив фест приурочити мало не до найголовнішої події в житті. Ми вирішили, що свадьба на рок-фесті, на байк-фесті, це буде дійсно необычно і незабуваємо. Помимо того, що це сумасшедшая велика любов, це ще куча адреналіна. Адреналіну дійсно вистачало. Аби байкери не сумували, організатори запаслися різноманітними конкурсами на будь-який смак. Від деяких дійсно перехоплювало подих. Дехто ж вирішив пам'ять про фест залишити на власному тілі, знайомтися. Менсон – тільки від тату-майстра. Я рішався довго, років, мабуть, 5. Вот. І в кінцевому ітогу все-таки вирішив, що, ну, мабуть, пора щось зробити вот такого от плана. Довго вибирав рисунок, довго вибирав, що буде написано. От, і в кінцевому ітогу вирішив написати, ну, сам, грубо говоря, золоті бакерські слова «Live to ride, ride to live». Живі, щоб їздити, і їзди, щоб жити. Завершили ж святкування грандіозним рок-концертом. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.